Кожний сотий житель міста Білгород-Дністровський заражений ВІЛ-інфекцією. Усі ці люди відтепер мають можливість пройти експрес-тестування. Для них також відкриті 4 кабінети контрольованого лікування туберкульозу. Разом з грантом фонду USAID міські та районні бюджети виділять понад 800 тисяч гривень протягом наступних 4 років. Поточними результатами проєкту іноземні партнери задоволені. Було відкрито 10 амбулаторій по швидкому тестуванню та 4 кабінети по лікуванню туберкульозу. Більше 300 мешканців району було протестовано швидкими тестами і порядка 8 випадках було підтверджено дану хворобу. Це і виконання соціального заказу, це відкриття кабінету ЗПТ, це прийняття програми протидії ВІЧ-інфекції. Сьогодні на території міста вперше реалізований проєкт по соцзаказу, тобто бюджетні гроші отримує громадська організація, яка виконує те или иные услуги. В данном случае у нас по услуге это услуга консультирования. У Білгороді-Дністровському з'явився перший у місті кабінет замісної підтримуючої терапії. Восени тут лікувався перший пацієнт. Програма також передбачає тренінги для сімейних лікарів, які в майбутньому візьмуть на себе основну роль для виявлення ВІЛ-позитивних та їхнього лікування. Наразі проєкт впроваджується у 7 регіонах країни, а вже з наступного року він пошириться на всю країну.